На прапор рівнясь, державний прапор України піднятий. Козацькі розваги вдев'яте приймають гостей у Чернігові. 6 липня у Центральному парку культури та відпочинку відбувся заключний етап змагань. Цього разу богатирів з'їхалось не дуже багато, заявлених всього 12 команд. Торік було 20. Та це нічого не змінює ні в переліку вправ, ані в поблажливості зі сторони журі. До речі, судив хлопців заслужений майстер спорту України, триразовий чемпіон світу з пауерліфтингу чернігівець Олександр Паканов. Правильність виконання вправи, судейство, лимит часу. В некоторых дисциплинах, допустим, в канате, я обойду спортсменов, посмотрю, чтобы кто-то не был в бутсах с шипами, потому что это додає, ну, в різних умовах. То есть шипы, вони входят в почву, и додаткова опора, и команде сопернику вже важче стронути ту команду. То есть я обійду, подивлюсь, щоб всі були в обичних кросівках. Привітати спортсменів та побажати перемоги прийшли представники влади міста та області. Чернігівська земля, вона не просто так дев'ятий раз приймає цей захід, ці змагання, тому що тут народилося багато сильних, мужніх чоловіків і олімпійських чемпіонів, і былинних богатирів. На жаль, учасників змагань трошки більше, ніж глядачів і чернігівців. Я думаю, що згодом це свято стане традиційним і більше людей буде приймати. Тут не буде де впасти яблуку. Тож всім задоволення. Зазначимо, що 5 червня учасники показали вміння перекидати максимальну кількість разів 80-кілограмової колоди. Ліміт часу – 1,5 хвилини. Та перекидання мішків вагою 50 кілограмів на дистанцію 20 метрів. Вирішальні вправи, які остаточно визначать фаворитів – це перекидання колоди та найемоційніша – перетягування канату. На старт! Цікаво, я по школі це пам'ятаю. Я думаю, ти ж пам'ятаєш по школі. Багато хто тут зібрався по школі такі речі ми робили. Я не знаю, мови зараз. Единственный, кто зараз просто забыл все участники. Сейчас реально команды сильнее, чем в том году. Я смотрел видео, я общался с теми. Сейчас гораздо сильнее приехали команды. Результат покажут сегодняшние две управы. Колода и перетягание каната. Дуже такі непередбачувані. У колоді будуть рішати долі секунди, а у канаті, ну, в канаті то лотерея. Суперники достойні конкуренти. Попереду. Свої шанси, будемо боротися. У нас команда з двох чоловік, це я і мій кум Олександр. Ми самі волейболісти. Да. Маємо спортшколу, в нас є, чисто займаємося волейболом. Зараз тренуємо дітей. Гарні результати до цього показували стронгмени з Києва. Напередодні добре попрацювали, так що руки ще не відійшли. Та готові були і на заключному етапі показати вищий рівень, а на маленькі проблеми такі, як кривавих мозолів, не зважали. У нас важкі тренування, там кантування колеса 360 кілограм, або прогулка фермера по 130 кожна валіза. Тому руки вже привикли до таких навантажень, але мозолі не сходять. Вирішила подальшу долю киян саме вправа перетягування канату. Сашко впав богатир не просто так, як виявилось, він отримав повторну травму. І, відповідно, команда вибула із гри. Наш спортсмен Артем Ушенко з Києва, ми разом тренуємось, тому ми всіціло так підтримуємо запальним кличем. Він напередодні 5 червня змагався на командному чемпіонаті України і отримав серйозну травму. І дещо спонтанно нас повідомили, що київська збірна має виступати. Ми зібрали команду, і Артем ще сумнівався, чи приймати йому участь чи ні. І зараз, на жаль, далася травма з ноги. Незважаючи на деякі прикрі моменти, настрій публіки був той, що треба. Глянь, які вони сильні є. Молодці. О, Боже! Це сезоні дуже круті, веселі і дуже сильні ребята. Болеємо за Одесу, дуже сильні ребята. Ну, в даному поєдинку болеємо за Одесу, тому що ми вважаємо, що вона фаворит.
А вообще, ну, за наших земляков. Мы как настоящие патриоты города Чернигова болеем исключительно за наших. Поэтому получили массу эмоций. Сами даже хотели выйти, но чуть-чуть забоялись все-таки. Потому что ребята посильнее нас. Отже, за результатами дводенних змагань, перше місце посіла команда з Івано-Франківська, друге – Волинська і третя – Закарпатська області.